На автошляху Т-07-37 Хуст-Шаян-Буштино також тривають роботи з відновлення дорожньої інфраструктури. У центрі СМТ Вишково підрядна організація переукладає кам'яну бруківку, дорожники видаляють зайвий шар ґрунту, встановлюють щебеневу подушку та бетонну основу. Перевагами бруківки є її екологічність, естетичність, стійкість до коливань температури та можливість подальшого ремонту чи переукладання. Такі самі роботи виконують і на іншій ділянці маршруту в селі Шаян. Саме завдяки програмі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» дорожнє покриття в області покращується щодня.